Житомирянин Олег Рябой до іспиту готувався. Мабуть, як і всі студенти, брав книжечку, моніторив інтернет, пробував тестові завдання. Хочу спробувати себе в конкурсі на державну службу. Я збираюсь працювати в управлінні Державної служби безпеки на транспорті. Ну, я думаю, що вільне спілкування українською мовою мають володіти усі. І якщо там є якісь там невеликі зміни, то, звичайно, кожен громадянин має їх знати. Подібний іспит здавав років 3 назад в Житомирській політехніці, там видали відповідний атестат. Зізнання української мови, але законодавець вирішив інакше, будемо себе пробувати. Овручанин Петро Барановський прийшов здавати іспит, бо має наміри влаштуватися на посаду державного службовця до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Чоловік розповідає, що сьогоднішній іспит для нього зайвий. Я вважаю, це неправильно. Законодавець повинен внести зміни в цю вимогу на закони. І повинні оцінки враховуватися як учнів, які здають ЗНО, так і громадян, які закінчили вищі навчальні заклади і мають оцінку. Наприклад, я закінчив там в 2006-му, маю диплом з відзнакою, закінчив військову академію. Так. І мені, виходить, навіщо я учив і отримав цю оцінку, якщо зараз воно не враховується. Цю ситуацію можна пояснити таким чином, що активність відбувалася відповідно до постанови Кабінету міністрів. Іспитне визначення рівня володіння, які організовує і проводить Національна комісія зі стандартів державної мови для громадян України, є безкоштовним. Таке прирівняння неможливо апріорі, тому що посвідчення не визначало саме рівень володіння. Сьогоднішній іспит у Житомирі для претендентів на посади державних службовців відбувся вперше на базі університету імені Івана Франка. Наш університет надав графік, коли ми можемо прийняти ці іспити. Це 12 днів в серпні місяці, кожен день це 3 групи. Одна група може забезпечити складання такого іспиту для 10 осіб. Таким чином за один день може скласти 30 осіб. Якщо ми говоримо про 12 днів серпня, 360 осіб може скласти іспит з державної мови на базі нашого університету. Люди реєструються онлайн на сайті Національної комісії з державної мови. Тести абсолютно доступні, вони показують рівень володіння державною мовою, вони не перевіряють грамотність філологічну, вони перевіряють вміння користуватися державною мовою на рівні державної служби. Тести іспитування. Іспит претенденти виконують на комп'ютері. Усна частина іспиту передбачає відеозапис. Потім претендент завершує свій іспит і отримує результати іспиту, власне, державний сертифікат в електронному кабінеті, який був створений при реєстрації. Антон.